23 на 24 почалась повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна з Росії, з України. Вона ніколи не припинялась. І ще з сивої давнини росіяни завжди були проти України, проти всього українства. І ми інші, ми у всьому інші. Ми ведемо війну по-іншому. Ми захищаємось, наступаємо, але все йде по-іншому. І це все залежить не тільки від вищого командування, а від самих солдатів, від самих вояків, від добровольців і регулярних військ, контрактників. Це залежить, все це і є системне українство. І це багатьох роздратовує. Коли пішла збройна агресія, я відхилився від питання, тому що це треба було, мабуть, треба відмічати зразу. Коли пішла збройна агресія, росіяни рахували, що відбудеться бліцкриг, який закінчиться за 2-3 доби, і над Києвом буде майоріти триколор з їхньою двоглавою куркою замість наших гербів. Але цього не сталося. Не сталося по багатьом причинам. По-перше, із-за нашої суті. Ми ніколи не були рабами. Навіть при Радянському Союзі найбільший супротив, ми знаємо, дисиденти, КГБ, все це ми знаємо. Найбільший супротив завжди був з України, з українства, з української культури. Прийшло сюди де коло 40 тисяч, групировка коло 40 тисяч була. Почти 20 тисяч одиниць броні було. Але це все. Нічого не значить проти самої суті нашого народу. Ми піднялися, весь народ піднявся. Пішли добровольці, люди почали озброєний супротив. Де не було важливості отримати зброю, люди виходили проти цих же танків, виходили просто з палками і не давали, або ставали в живу цепь і не давали пройти через населені пункти. Ми фактично, як підрозділ добровольців, були сформовані, почали формуватися у березні місяці. До цього це були розрізнені групи добровольців, які на свій розсуд чинили опір. Так, військкомат, збройні сили, МВД, всі надавали людям, які готові були чинити збройний опір, надавали зброю. І люди з цією зброєю виходили проти москаля і стріляли, вбивали, гинули самі. Але робили все. Так, це були окремі групи спротиву, але вони, як результат, вони фактично потім всі об'єднались. Коли пішов бої, вже Бучу було захвачено, пішли бої за Ірпінь. Ми всі були поряд. Озброєння. Яке було озброєння? Озброєння було наш стандартний АК, який був на озброєнні нашої армії. Те, що могла надати нам Збройні Сили України, те й надавали. Що можна було, те й давали людям. Давали снайперські гвинтівки, але їх не так багато було. Надавали автомати. Все було. Я зустрів війну в Бучі. Так. Я в Бучі живу з 14-го року, я живу в Бучі. Але я працюю у Києві. Тому я з першого дня пішов у військкомат. Так як я приписаний в Київському військкомату, то я пішов по місцю приписці. І далі вже пішло, як повинно бути. Війна була застала нас зненацька. Вона була, до неї готувались, але, мабуть, десь щось ми не дотягнули, не допобачили, не доповірили. 21 століття і відкриті бойові дії. Це в центрі Європи ні в кого це не влягало в голову. І навіть тих людей, які пройшли 14-й рік, пройшли АТО, пройшли військову службу,
не вірилось, до кінця не вірилось, що буде війна, тому десь, хоча наш уряд робив, уже почав ще з прошлого, з того року, з 21-го року, робити деякі впевнені кроки для того, щоб все ж таки у нас була підготовлена, підготовлений національний супротив. Не тільки регулярні війська, але й національний супротив. Було декілька груп, які почали чинити, організовуватись під збройний супротив. Це були групи добровольців, які мали опит ведення бойових дій. Це була рота охорони. І це були люди, які мали бойовий досвід, але це були офіцери, які вже були на пенсії або займалися іншими справами. Завдяки цьому була зрозуміла оперативна ситуація. Дуже багато було фактично диверсійних вилазок, зроблені непрофесійними людьми, які вже були на пенсії. Але це все було все ж таки тому, що це був напад, який не очікували. Він не мог бути, ізначально він не мог бути прийматись організовано. Тому це були неорганізовані невеликі групи, які пізніше вже організувались. Коли вже пішла на 5-6 день війни, ці групи стали зорганізованими. Вони вже вибудувалась вертикаль командування, було зрозуміло, як це робиться. І фактично супротив йшов вже більш організовано. Супротив починав рости, люди починали, ті, які були вже під окупацією, але мали бойовий досвід, вони почали збиватися у групи, які почали чинити не тільки коригувати вогонь, але й чинити супротив, збройний супротив. Зброя потрапляла навіть від самого ворога в руки людей. Розумієте, окупант прийшов сюди як освободитель. І ці освободітелі не рахували те, що люди навіть вийдуть з ножем або банкою від помідорів буде збивати дрона, так? Дивіться, Озеро-21 – це Гостомель. І там фактично дачі надавались військовослужбовцям. Був час, коли надавались дачі. І так трапилось, що люди, які мали бойовий досвід ще радянської армії, які мали бойовий досвід і командний досвід, коли побачили збройні колони росіян, вони взяли мисливську зброю і вийшли проти них чинити опір. Зрозумієте, коли бронетехнікою управляє людина, на бронетехніці сидить людина. Так, це не зовсім людина, це орк, але це теж у нього є там якийсь задаток мозку є. І вони злобні, вони натреновані вбивати, але вони також і мають страх, вони хочуть жити. Вони ж хочуть вбивати і жити далі. Так? І коли по ним починають стріляти, вони також швидко зупиняються, вони починають приймати міри по обороні, і наступ зривається. Тобто вже треба ж щось думати, щоб захистити себе. Вони ж не безсмертні. Перша фаза була повітряного удару, ракетного удару, висадки великої кількості десанту. Ворог дійсно розраховував на невеликий супротив і дуже сильно розраховував на підтримку місцевого населення. І коли місцеве населення, зрозумієте, чому ворог так лютував? Коли зрозуміли, вони рахували, що буде Крим. Крим-2. Зелені чоловічки. Люди вийдуть з транспарантами. Путін, дякуємо тобі. А сталося не так. Не тільки Збройні Сили. Людей не примушували йти в Збройні Сили. У нас не було уже примусу. Багато людей, якщо ви поспілкуєтесь з воєнкомами, то ви побачите самі, що у нас навіть перші дні, у нас і на сьогоднішній день, у нас черги стоять людей, які записуються до армії, які хочуть йти служити і бити ворога.
Ми формувались, більша частина була виведена з території Бучі, то те, що можна було вивезти, тих хлопців, яких можна було вивезти, вивели. Далі пішла ситуація, коли вже було зрозуміло, що ми будемо формувати наш підрозділ, офіційно формувати. На території Петропавлівки нам надали можливість збирати людей. І з березня місяця формувався підрозділ із людей, які зайдуть, будуть іти відбивати Бучу, які увійдуть у сили супротива. На той час в Ірпіні точились активні бої. Були хлопці, які були в Ірпіні наші. І планувалося, що ми з Ірпіня, з плацдарму Ірпіня почнемо визволяти Бучу. Ніхто не думав про те, що ми будемо чекати, коли там щось буде. Ми планували її ще в березні, коли ще не було навіть мови про контрнаступ, повноцінний контрнаступ, ми формувались під те, щоб іти захищати і зачищати Бучу від цієї сволоти. У мене у підрозділі служать люди, які вели коригування вогню до останнього моменту, які виходили на позиції орків, які шукали можливість, навіть використовували їх засоби. У нас є такий боєць із Гаврилівськи. У нас є хлопець, який був в початку, він зараз ЗСУ служить, який перший свою зброю здобув, зарізавши окупанта ножем. Ну, повірте, це був охотничий ніж, а зарізав він його у Ворзелі. Були колаборанти, були люди, які працювали на ворога, були люди, які... Вони і є зараз, їх всіх неможливо зразу знайти. Я не думаю, що це 20%, це менший відсоток, але запроданці завжди були. Завжди вони були, є і будуть. Ну, неможливо закрити, якщо це демократична, відкрита нація, як є українці, ну, неможливо ставитись до когось упереджено, так? Ти ж не знаєш, у нас є таке поняття «ватник», але ж ми знаємо, що навіть з 2014 року ніхто за погляди, за такі погляди, не вбивали. Ну, врахували, що не сповна розуму, ну, дурнувати, ну, що ти зробиш з убогого. А ці ватники, вони якраз і стали тою основою, яка вже працювала на ворога, яка почала, коли почалась окупація, яка виходила і казала людям, ходила по бомбосховищам або дзвонила своїм знайомим, виходіть, давайте сотрудничати з окупантами. Давайте сотрудничати з русскими, русські нас прийшли освобождати. От таке було, реально було, і дуже багато свідчень від людей є. І цих людей ми знаходимо. Так само цікаво, що коли розстрілювали машини наших громадян, які евакувались, то ці паскуди, які якраз і були колаборантами, виїхали у другій, третій хвилі і втекли в Європу. І ми їх знаходимо, де вони, як вони. Ми спілкуємось з людьми. У нас є особова група, яка спілкується з кожною людиною, яка була в окупації, хто що робив, як. Далі ми доповідаємо СБУ, тому що ми працюємо у тісній співпраці з СБУ і Національною поліцією. Ні у СБУ і Національної поліції не хватить ні сил, ні засобів вичленити і знайти всіх. У нас теж це не дуже, але завдяки тому, що ми все ж таки частина самої громади, ми добровольці від громади. Нам це краще і проще. Люди на нас не реагують, як на тих, хто прийшов щось зробити погане. Вони розуміють, що ми робимо це тільки для блага нашої громади. Тому ми скоріше знаходимо цю інформацію, а коли знаходимо, да, це боляче, да, це неприємно, але таких людей треба брати на замітку, по ним повинно працювати СБУ, повинні бути кримінальні провадження, і цих людей повинні відповісти за свої дії. Сюди зайшли сюди спецсили. Спецсили росіян, це була фактично, це були елітні війська, які були більш натреновані, більш готові для війни. Але їх не так було багато, але вони були, вони йшли першою хвилею. Я ще раз повторюсь, окупант розраховував на те, що місцеве населення почне їх сприймати і буде Крим-2. Не відбулося.
Потім пішли москалі з глибинки, потім пішли буряти, потім пішли чеченці і інші народності. І воно видно там, де вони знаходились. Ну, їх фактично кожна батальйонна тактична група вона складалася з своєї кількості відповідних національностей. І воно видно, де хто як стояв, які вони ну, дійсно не цивілізовані, вони інші. Зрозумієте, москаль – це не обозначення народу. Це свора орків різних народностей, які у них тільки одне – грабувати, вбивати, гвалтувати. І у них іншого нема в голові. Ось не зря є у всьому світі розуміння «руська свинья». У Бучанській територіальній громаді дуже багато людського житла, яке ми заходили, розміновували, чистили від остатків, від рештків озброєння москальні. І ми бачили, як воно все відбувало, ну, ми бачили наслідки їхнього прибування. Все вигорнуто, нагажено. Ну, людина не може. Це не люди. От слово абсолютно це не люди. Їм дуже подобалось, мабуть, дуже сильно подобалось жити. Їм, мабуть, і подобається жити у смітнику. Ну, багато квартир, де просто нагажено прямо, отут воно спить, і тут же воно в іншому кутку гадить. Завдання Путіна і для своїх підлеглих це захват всієї України. І не тільки України. Ми бачимо, що вони заявляють про свої мілітарні бажання на Прибалтику. Вони заявляють про те, що Молдова повинна бути їхня. Румунія, всі держави, які раніше входили до Радянського Союзу, повинні повернутися у лоно Росії матері. Розумієте, да? І тому Україна в їх спаленому мозку не должна була так довго сопротивлятися. Поэтому да, пойде сюди наступлення. Сьогодні, завтра, но воно пойде. Коли вони на Востокі почнуть більше теряти, ще більше теряти своїх солдат, пойде наступлення сюди, щоб відтягнути оттуда активні бойові частини, які можуть вести контрнаступлення. Для цього і робиться накопичення сили на білоруському кордоні. Для цього робиться так зване учення, яке робить Лукашенко спільно з Москвою. У них зараз вже сформований командний центр. Командний центр сформований. Ще немає критичної маси військових, батальйонно-тактичний БТГ. Але вони будуть. Білорусів так само інтенсивно промивають мозки. І коли в них вже буде, як і у москальні, все забито, що треба, і це обов'язково, білоруси підуть. 24 лютого, це болісний удар по країні, це велика кількість добровольців, які загинули, але це і велика наука. І ми цю науку пройшли. Ми зрозуміли, де ми зробили і де в нас було слабо, де ми не доробили, що ми не зробили. І на сьогоднішній день ми робимо все, щоб не уможливити 24 лютого. ДФТГ – добровольче формування територіальних громад. Це досить таки дієві сили національного супротиву. Завдяки вмілим діям командування, розділення секторів оборони Києва і фактичне використовування, тактичне використовування добровольців не дозволить росіянам
використати свої сили і засоби на 100%. Тому що ми, добровольці, знаючи свої території, знаючи свої міста, будемо чинити збройний, організований супротив. Тому 24-те не повториться ніколи. Ми вже організовані. І ми є. І ми будемо і далі.